7 січня православний світ відзначає Різдво Христове. Це одне з головних християнських свят, що знаменує народження Ісуса Христа. Українці здавна бережуть і шанують традиції. Празникування починається ввечері 6 січня. Він називається святим або навечір'ям Різдва. У цей день уся родина збирається за святковим столом. Які різдвяні традиції у дніпровських родинах? Ходімо дізнаємось. Як відзначаєте? Ну, особливо ніяких таких родичів привідаю по всій Україні. Подарунки купую, нічого особливого наче. А що зазвичай даруєте на Різдво? Якщо є побажання, то по списку, вішліст. Ну, а так, що прийнято, цукерки, щось солодке. На святвечір обов'язково ми готуємо кутю, обов'язково. На Різдво обов'язково запікаємо якусь птицю, здебільшого це гуска з яблуками. І обов'язково до родичів треба завітати, віднести вечерю, привітати, поздоровити. Як вітаєте, що даруєте на Різдво? Різноманітні подарунки в залежності від того, до кого йдемо. Є у вас якісь різдвяні традиції? Хорошо виспатися. Саме на Різдво, звичайно, це подарунки для всієї сім'ї. А що даруєте? Є такі традиційні, можливо, подарунки? Ні, традиційних немає. Наприклад, це якась техніка. Є зазвичай. Чи парфуми. Святвечір, мама готує кутю, так? Носимо, так. Да. Носимо як хрещеним, да. Крестним относимо. Приходять наші друзі, які хрестили там наших дітей, ми ходимо в гості. Буває таке, що 12 блюд готуємо. Можна сказати, не кожен год, але в принципі. А які страви готуємо? Вареники, пиріжки, вінегрет. Сельодку. Заваливаю елку подарками для всех друзей, родственников. Заборчик вот такого вот уровня из подарков вокруг Рождества, вокруг рождественской елки. На камине висят искусственные сапожки, куда тоже маленькие подарочки типа конфеток, печенья и прочее, маленьких детских куколок, если есть ребенок. Вот туда все это помещается. Все в семейном кругу, это кутя, это, в общем-то, этот из риса, компоты, все как положено. Чи є, можливо, традиційні подарунки на Різдво в вашій родині? Нет, традиционных особо нету, так. Собраться, как говорится, ощутить это семейное тепло – это большая ценность жизни.